Сергій Кушніренко – атовець та особа з інвалідністю другої групи. Був в Іловайську та отримав серйозне поранення. Через це у липні 2019 року, пояснює чоловік, йому були нараховані кошти, гарантовані державою на купівлю житла. Вони вже кілька місяців лежать на його рахунку, зізнається. Купити на них помешкання не може, бо, пояснює Сергій, на цю угоду дозволу не дають йому в управлінні соціального захисту Полтавської райдержадміністрації. Оскільки я проживаю та працюю офіційно в місті Києві, я вибрав собі житло в місті Києві. Коштів, які перераховані кошти були по розрахунку на Полтавський район. І цих коштів мені вистачило на приватизовану кімнату в гуртожитку міста Києва. Але кімната добре облаштована, з ремонтом, з мебелью. Чоловік розповідає, вона знаходиться біля зупинки громадського транспорту та станції метро. Також поряд є госпіталь. Там, пояснює Сергій, він міг би проходити обстеження та лікуватися. З усіма відповідними документами атовець звернувся в Департамент соціального захисту Полтавської райдержадміністрації. А саме до керівниці управління Носенко Олени Борисівни мені усно було відмовлено. І це не перший раз. Мені вже четвертий раз було усно відмовлено. Чоловік наголошує, відмову отримав лише усну, а письмової давати не хотіли. Згадує, нарікали на невідповідність споруди санітарним та технічним нормам. До всього начальниця управління соціального захисту населення Полтавської райдержадміністрації Олена Носенко говорить, чоловік постійно натякала на те, що чоловіку потрібне інше житло. Вона мене наталкує на якийсь конкретний варіант. Ну, вона мені каже про корупцію якусь. Яка корупція? Аби з'ясувати причини відмови в отриманні житла, йдемо в Головне управління соціального захисту населення Полтавської райдержадміністрації. Спеціаліст підтверджує, цей чоловік оббиває пороги вже не перший місяць. Коли стоїть чоловік на квартирному обліку, будь-якому, він стоїть на квартирному обліку Полтавського району, так як управління соціального захисту Полтавської райдержадміністрації. Чиновниця говорить, чоловік все-таки має право купити житло у Києві. Утім, обране ним не відповідає санітарним нормам. На питання щодо натяків про купівлю житла в іншому районі Олена Носенко переконує, мова про це не йшла. Затримка пов'язана з рішенням комісії. Воно має бути відомим упродовж 45 днів. Сергій Геннадійович подав заяву з пропозиціями покупки житла в місті Києві, а саме кімнати в общежитті. Так як ця ситуація не ординарна, це не повністю квартира або будинок, на сьогоднішній день з боку департаменту і управління соціального захисту за підписом губернатора Полтавської обласної державної адміністрації подані запити, і особисто Кушніренка Сергієм Геннадійовичем теж подані запити всі в міністерство. Чому чоловікові не дають дозвіл, з'ясовуємо у правознавців. Тарас Захаров розповідає, за визначенням державних будівельних норм гуртожиток – це житловий будинок. Тому адвокат переконує, чоловік все робить правильно. Особа повинна звернутися в Ощадбанк, відкрити спеціальний рахунок, потім звернутися до управління соціального захисту з вимогою перерахувати гроші на відповідний рахунок і, відповідно до порядку, впродовж року повинна придбати житло. І в порядку безпосередньо прямо зазначено, що може придбати в будь-якому населеному пункті на території України, крім тих, які віднесені до зони проведення спеціальної операції. У технічному паспорті кімнати, яку хоче купити чоловік, інформація про всі комунікації є. Будинок підключений до телефонної мережі, обладнаний електропостачанням, водопостачанням, каналізацією, газопостачанням та опаленням. Сергій Кушніренко переконує, буде стояти до кінця за своє, державою гарантоване житло. Марина Покшіна, Сергій Глоба, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».